Справки та консультації онлайн або за телефоном працівники соціальної сфери до карантину кажуть готові. За словами директора міського департаменту соцполітики, вони працюють у карантинному режимі ще з кінця лютого. Нарікань, каже, від містян досі не було. Тож і продовжують працювати у вже налагодженому режимі надзвичайної ситуації. Справді ми змогли уйти на удаленный режим, ми перейшли. Ми почали це робити. Ми попросили граждан, тим, у яких виплати можуть бути відложені місяць, два, півтора, прийти позже. Ті, хто дійсно були неотложні виплати. Ми, опять же, в режимі карантину, через скриньки, через ящики приймали заявлення. На сьогоднішній день ми працюємо хоч і в карантинному режимі, але поки без бою.